Старший сержант Нацгвардії Олег прожив в Іспанії понад 20 років. На початку повномасштабного вторгнення він повернувся, аби стати на захист батьківщини, і мобілізувався до підрозділу Національної гвардії на Закарпатті. Ще під час строкової служби він отримав військову спеціальність сапера і тепер успішно реалізовує ці знання проти загарбників. Робота сапера – це складна робота. А найскладніше, найскладніше – це все складно. Все тяжко. Нема такого, що є щось легше. Просто треба привикнути до цього всього і виконувати поставлені задачі. Все залежить від ситуації. Буває і на пузі, і перебіжками, і на міни на собі, правильно. І залежить все так само від, не знаю, там десь можна по лужбинці пройтися, десь можна перепусти, десь можна перебігти. Так відбувається. Відпрацьовуємо і вертаємося швиденько назад. Перший бойовий досвід Олег отримав на кордоні Донецька та Луганської області. Тоді разом зі своєю групою він проводив розвідку. Як раптом на бійців посипались російські ракети. Ворог обстріляв бійців з граду. Тоді група відступила. Однак згодом повернулась, заклала міни, на яких підірвався російський танк. Це як лотерея, там дуже багато чого є місць. Просто так попало. Цей напрямок, який ми були, ймовірний напрямок прориву танка, ми замінували і він підірвався. Підрозділ виконав свою роботу на відмінно. Але сапери не лише ставлять свої міни, а й знімають ворожі, роблячи проходи для наших штурмових груп. Міни потрібно не тільки знайти, але й знешкодити, щоб на них не підірвались піхотинці й техніка. Тоді сапери працюють перед нашими передовими позиціями. Щоб робити проходи, сапери працюють і за нулем. За нулем. Страшно, але потрібно виконувати роботу, щоб не було тим страшно, хто йде ззаді. Друга річ, треба просто переборювати цей страх, не панікувати, просто йти вперед і виконувати свою роботу. Олег каже, навчає молодих закарпатських гвардійців інженерно-саперній справі. Це непростий довгий процес, каже чоловік. У сапера має бути добра фізична підготовка, витримка, обережність, стальні нерви, швидка реакція і винахідливість. Плюс потрібно відточувати навички постановки та знешкодження мін. Сапери противника, наскільки я знаю, вони мають найбільше якоїсь там навичок, вони більше підготовлені, можливо, до цього. Зараз і наші сапери, там вже їх, можна сказати, доганяють. Процес навчання сапера, він взагалі, він є довгий. Що важливо в цьому, я думаю, безпосередньо важливість в цьому дає практика. Практика і навчання. Навчання сапера – це дуже довга праця, щоб навчити. Теперішній час це все робиться на швидкому, пришвидшеному Русі, так що люди мають навчатися в 2-3 рази швидше, ніж це було колись до війни. Тому майбутні сапери тренуються постійно, бо їх вміння знадобляється країні і після перемоги. Адже слідом за загарбниками потрібно буде вимести з нашої землі всі вибухонебезпечні предмети, які вони тут залишили.